На старт, увага, марш «Північне сяйво 2013» відбулося у Івано-Франківську. Одноіменні перегони собак вперше відбулися в обласному центрі Прикарпаття. Їх організував міський кінологічний клуб «Станіславів». У турнірі взяли участь майже два десятки чотирилапих різноманітних порід. Це, зокрема, такси, хаски, лайки та вівчарки. Вони змагалися у поодиноких та парних заїздах. Домашні улюбленці долали певні дистанції, тягнучи за собою санчата. На них сідали діти або клався вантаж – 20 кілограмів. Зимова забава на радість малечі. Діти із задоволенням вболівали за своїх улюбленців. Вони дуже захоплюють, і тим більше я побачила дуже багато собак різного виду. Їхня швидкість. Я ніколи не бачила це вживу, а тільки по телевізору, і це мене дуже захоплює. Найспритнішим виявився Арчібальд. Пес-мисливець породи курцхар подолав дистанцію за 28 секунд. Власниця собаки Ірина Кочерищук розповідає, у таких перегонах Арчі взяв участь вперше. Щоправда, іноді йому доводилося взимку тягати дітей на санчатах. Господарі Арчібальда кажуть, перемога в перегонах – заслуга стійкого характера собаки. Наш пес не є спеціалізованою собакою, він є мисливець, але він переміг, я думаю, через те, що він дуже віддається своїй справі, він робить все як найкраще, він дуже енергійний, і тому, можливо, спеціалізовані собаки не змогли просто його наздогнати. Він дуже любить свого хазяїна, що мене, що другого хазяїна, і тому він за нас все віддасть, тому він самий перший прибіг, він хотів до нас просто. Ось цього 60-кілограмового пухнастого велетня кличуть Чердаш. Він належить до канадської породи Ньюфаундленд. Пес та його господар отримали грамоту за 5-те місце. У таких змаганнях Чердаш також новатор. Це перший раз. Діток катав на подвір'ї, але це було так, якраз від паркана до паркана. Серед переможців північного сяйва не виявилося спеціалізованих на забігах порід собак, таких як хаскі, маламут або їздова лайка. Організатори пояснюють, дали шанс позмагатися у швидкості і спритності чотирилапим новачкам. Хай інші породи собак будуть змагатися між собою. Їздові собаки брали участь в подвійних та упряжка на трьох собак. Ми дали змогу, щоб всі люди поболювали як за маленьких собак, так і за їздових собак. Переможців перегонів собак та їхніх господарів нагородили кубками та медалями. Також вручили подарунки – спеціальні корми та засоби догляду за чотирилапами. Варіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.